Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, ми знаємо, що закон добрий, коли хтось уживає його за законом, знаючи, що закон дано не для праведника, лише для беззаконних, непокірних, безбожних, грішників, нечестивих та нечистих, батьковбивців та материвбивців, душогубів, розпусників, можоложців, людоловів і забріханців, кривоприсяжників і для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелією слави, блаженного Бога, яку мені було повірено. Дякую тому, хто мені дав силу, Ісусові Христові, Господеві нашому, бо Він уважав мене вірним поставивши на службу. Мене, що першу був хулителем, гонителем і насильником, але мене помилувано, бо я, не знаючи, діяв так у невірстві. Благодать же Господа нашого надмірно вилилася на мене з вірою і любов'ю, що в Христі Ісусі. В сьогоднішньому Євангелію Христос запрошує нас до розсудливості, щоб кожен шлях, який розпочинаємо, ми добре вимірювали, чи вистачить нам сили. І подібно крокувати за Ісусом означає також не тільки вправа нашого серця, бажання, але також вимірювання наших сил для того, щоб знати, в якому моменті звернутися про допомогу до Господа. Чуємо в сьогоднішньому посланні до Тимотея, як апостол Павло роздумує над двома важливими темами. Перша – це є закон. Говорячи це слово, повертаємося до Старого Завіту, в якому закон, Синайський закон, який був дав вибраному народові, те, що ми зазвичай називаємо 10 заповідями Божими, але є це щось більше. Тобто закон насправді є чимось більшим. Це не є тільки слова, 10 заповідей, але це і також стиль життя, спосіб молитви, спосіб перебування з Богом. Апостол роздумує, навіщо був тоді даний цей закон. Тобто, якщо людина є праведна, якщо людина є безгрішна, їй немає потреби, є справедливою, їй немає потреби вивчати якісь закони, немає потреби вивчати карний кодекс, наприклад. І тому перераховує апостол Павло сьогодні стільки гріхів, тобто заради кого був даний цей закон. Щоб ті, хто провиняються в тій чи іншій, тому тим чи іншим гріхом, чи тією чи іншою несправедливістю, могли чинити покуту і могли знайти шлях навернення. Закон є неначе цією дорогою очищення, яку має пройти той, хто усвідомив свій гріх і свій стан гріха. Натомість Євангеліє Новий Союз, який проповідує апостол Павло, Євангеліє Христове, є чимось іншим, є чимось відмінним. Це не є закон покути, але є даром, який слід прийняти. І тому він каже, для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелієм, блаженного Бога, який мені повірений. Цей закон є повірений Євангелієм. І тому апостол Павло каже, що він також був
перше винним цьому законові. Також виконував закон, називаючи себе хулителем, гонителем, насильником, переслідувачем християн. Людина, яка назовні здавалася жити правильно, праведно. Але насправді у світлі Христового Євангелія і зустрічі Ісусом в дорозі до Дамаску апостол Павло і себе відкриває грішником, хоча вважав праведником і в очах своїх співвітчизників був праведним. І тому каже, Бог мене очистив, тобто те, що він зараз проповідує, не є заслугою його вправи, чи його духовного життя, чи його аскетизму, але безкорисливої Божої благодаті, яка торкнулася до його серця, торкнулася його ума. І тим самим змусила апостола Павла переглянути усе своє життя і шукати бути новим створінням, яке живе тільки для того, щоб подобатися в Богові. Господи Ісусе, навчи нас кожного дня зрікатися старої людини і вчинків старої людини і ставатися тим, ким ми маємо бути через дар хрещення, який ми прийняли, дар усиновлення, який ти нам подарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.